Шановні депутати, в зв'язку з тим, що достроково припинені повноваження секретаря Чернівецької міської ради для того, щоб не обзголовити міську владу, є пропозиція сьогодні розглянути питання про обрання. Слово для пропозиції надається Каспруку Олексію Павловичу. Шановні колеги, ми припинили дострокове повноваження секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича, але складається дуже така складна ситуація. Справа в тому, що, як ви знаєте, кандидатури посадам заступника Чернівецького міського голови з питань житлово-комунального господарства земельних відносин вакантна. Заступник міського голови з питань фінансів і економіки пан Ротер зараз знаходиться за кордоном в відпустці. Фактично все навантаження лягає на заступника міського голови Паскаря, який не має достатніх повноважень для того, щоб робити і фінансові, і інші процедурні речі. Зрозуміло, що секретаря ми маємо брати. Секретар обирається з числа депутатів. Ми обговорювали це питання з депутатами і різних фракцій. І ще там... Можете внести до порядку денного сьогоднішньої сесії ще одне питання про обрання секретаря? Так, повернутися до порядку денного і внести питання про обрання секретаря. Повернутися і до... Я ставлю на голосування питання про повернення до формування порядку денного 45-ї позачергової сесії Чернівецької міської ради. Прошу голосувати. За 37 рішення прийнято. Чи є ще якісь? Слово надається депутату Дучаку. Також включити доповнення до порядку денного питання про розпуск виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Шановні депутати, поступило дві пропозиції. Перша пропозиція – включити до порядку денного питання про обрання секретаря Чернівецької міської ради. Ставлю на голосування. Хто за те? Ми голосували за повернення до формування порядку денного. Ставлю на голосування питання, хто за те, щоб включити до порядку денного нашої сесії питання про обрання секретаря Чернівецької міської ради, прошу голосувати. За 34 рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію депутата Дучака Василя Степановича. Хто за те, щоб включити до порядку денного 45-ї позачергової сесії Чернівецької міської ради питання про розпуск виконавчого комітету Чернівецької міської ради, прошу голосувати. За 35 рішення прийнято. Продовжуємо роботу, переходимо до розгляду питання про яка черговість? Шановні депутати, враховуючи те, що питання, відповідно до статті 59, питання обрання секретаря міської ради вирішується шляхом таємного голосування, і воно займе певний час, я пропоную зараз проголосувати спочатку друге питання про розпуск виконавчого комітету відкритим голосуванням, прямим відкритим поіменним голосуванням. Будь ласка, Василь. Олег Павлович, інформуйте депутатів і громаду, будь ласка, яким чином за відсутності міського голови і секретаря Чернівецької міської ради вноситься кандидатура секретаря, яким чином вона голосується відповідності до закону про місцеве самоврядування? Інформую.
Відповідно до частини першої статті 50 пропозицію на вакантну посаду секретаря може вносити міський голова. Міського голова в нас немає. Пропозиція щодо кандидатури секретаря ради може вноситись на розгляд ради не менше як половиною депутатів від загального складу відповідної ради. Дана пропозиція, норма закону, не передбачає письмового збору підписів депутатів не менше половини. Ми поступимо таким чином. Буде внесена кандидатура одна, друга і так далі. Ми проголосуємо, спочатку приймемо рішення про внесення пропозиції на посаду секретаря Чернівецької міської ради. Проголосуємо. Якщо наберемо за цю кандидатуру 31 голос, значить далі вона буде включена в бюлетень для таємного голосування. Ми діємо в рамках статті 50. Чи є ще запитання? Є ще. Будь ласка. Пункт 4 цієї статті каже, що на наступній черговій сесії після виникнення вакансії секретаря ради у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень. Ця стаття передбачає далі. Відповідний сільський, міський голова не ніс на розгляд кандидатур на посади. Кандидатура посади не може бути внесена. У нас немає голови. Розумієте? Мова йде зараз про те, що називається по-російськи «приємственность поколінь». Тут пояснювали про те, що завтра потрібно підписати документи фінансового характеру. Тому ми нічого не порушуємо, якщо на сьогоднішній сесії оберемо секретаря міської ради. Немає заперечень? Слово... Що-що? А, значить, я вніс пропозицію про те, щоб розглянути, поміняти. Пропозиція була внесена перша. Спочатку обрати секретаря, потім розпустити виконавчий комітет. Ви не настаєте, знімаєте пропозицію. І я знімаю. Значить, секретар обирається таємним голосуванням. Для того, щоб визначити кандидатуру, прошу депутатів вносити пропозиції. Ці пропозиції будуть проголосовані, та пропозиція, яка буде проголосована більшістю депутатів, відповідно буде внесена на обговорення і для бюлетень для таємного голосування. Що-що? Олексій Павлович зняв пропозицію про ставити питання поміняти. Ага, зрозуміло, вибачте, я не зрозумів. Хто за те, щоб розглянути? Хвилиночку. Хто за те, щоб поставити першим питанням розгляд питання про розпуск виконавчого комітету, прошу голосувати. За 34 рішення прийнято. Проект рішення вам розданий. Чи є? Дайте, будь ласка, депутату Чесанову проект рішення. Дозвольте оголосити зміст проекту рішення в зв'язку з тим, що, можливо, не всім депутатам розповів. Відповідно до частини 3 пункту 1 статті 26 закону про місцеве самоврядування України, Чернівецька міська рада вирішила розпустити виконавчий комітет Чернівецької міської ради 6-го скликання. Друге, визнати таким, що втратили чинність рішення міської ради 6-го скликання від 14.04.2011 року номер 155, від 28.07.2011 року номер 246 і від 25.07.2013 року номер 924 щодо утворення виконавчого комітету Чернівецької міської ради 6-го скликання та внесення змін до його персонального складу. Чи є якісь зауваження, пропозиції інші до проекту рішення? Будь ласка. Будь ласка, як голосуються ці проекти рішення?
Проекти рішення про розпуск виконавчого комітету голосуються відкритим голосуванням, якщо інше не вирішує рада. Обговорення повинно бути на комісіях? На комісіях, на фракції повинно бути обговорення. 2 грудня на сесії, 43-й сесії міської ради, депутатами, членами, головами фракції «За Батьківщину» і «Свобода» було внесено 2 проекти рішення. В листі, в якому було передбачено до секретаря, було написано організувати обговорення постійної комісії. Він цього не організував. Пропонується прийняти рішення без обговорення постійних комісій. Прошу, депутат Кеті. Говоріть, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, насчет ваших слів про преємственність власті, розпуск виконкома і що далі? Коли новий виконком буде? Люди чекають рішення на вторник виконкому, у людей є якісь рішення, питання. Для когось це принципове питання, для когось після важливе? Розпуску виконкому йде обрання виконкому. Ні, я хочу почути від голови. Шановні депутати, я являюсь не міським головою, не секретарем міської ради, я являюсь головуючим. Ваші пропозиції щодо обрання виконавчого комітету, якщо вони будуть поставити сьогодні, буде поставлена пропозиція на сьогодні, ми її проголосуємо. Я зобов'язаний, як головуючий, поставити всі пропозиції. Я не можу вам відповісти від цього. Значить, поступила пропозиція в зв'язку з тим, що воно не по вині депутатів, а по вині секретаря міської ради минулого, Віталія Михайловича Михайлишина, не було обговорено постійної комісії. Вношу пропозицію. Проект рішення розглянути про розпуск виконавчого комітету без обговорення постійних комісій. Прошу голосувати. За 33 рішення прийнято. Довідково. Рішення постійних комісій носять рекомендаційний характер. Всі депутати, присутні в залі, є членами комісії і можуть тут висловити свої пропозиції. Того ніякої дискримінації з цього питання немає. Чи є бажаючі внести зміни до проекту рішення про розпуск виконавчого комітету Чернівецької міської ради 6 скликання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про з мотивів голосування депутатка Спрук. Відповідно до частини 4 статті 26 до виключної компетенції міської ради розпуск виконавчого комітету і його обрання. Ставлю на голосування питання. Ставлю на голосування за основу в цілому питання про розпуск виконавчого комітету Чернівецької міської ради 6 скликання. Прошу голосувати. За 34 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про обрання секретаря Чернівецької міської ради. Прошу депутатів. Ще раз нагадую процедуру. Враховуючи відсутність Чернівецького міського голови, кандидатури на посаду секретаря міської ради повинна бути внесена, пропозиція внесена і підтримана не менше половиною від загального складу депутатів. Тому ми зараз будемо, ви будете вносити кандидатури, ми будемо голосувати. Та кандидатура, яка набере 31 голос, буде поставлена, внесена в бюлетень для таємного голосування. Прошу депутатів вносити пропозицію. Депутатка Спрук. Шановні колеги, ми обговорювали питання кандидатури. Як ви пам'ятаєте, Віталій Михайлович дуже там говорив, що я хочу посади і всього іншого, і я з трибуни Чернівецької міської ради заявив про те, що я не буду висувати свою кандидатуру на посаду
секретаря Чернівецької міської ради. Я ми обговорювали можливі варіанти. Ми обмежені тим, що секретарем Чернівецької міської ради може стати хтось з наших депутатів. І ми зупинились, наша фракція вносить пропозицію про обрання секретарем Чернівецької міської ради Ярослава Денисовича Кушнірика. Коротко поясню чому. Ну, перша людина досвідчена в комунальному господарстві, яке знаходиться в вкрай занедбаному стані, яке треба буде витягувати, в чому ми, депутатський корпус, будемо йому допомагати. Друге, людина принципова, коли стало питання з попереднім керівництвом, він не погоджувався з багатьма речами і написав заяву на звільнення. Людина вийшла з партії регіонів одразу після того, як відбулися сумнозвісні події в Києві, хоча на той час ще ніхто не знав, що партія регіонів буде сипатися як картковий будиночок. Тому я вношу цю кандидатуру, переконаний, що до моменту призначення чернівецького позачергових чи чергових виборів Чернівецького міського голови ми ситуацію в місті разом спільними зусиллями зможемо підправити. Дякую. Шановні колеги, шановна чернівецька громада, шановні присутні, я розумію прекрасно, ми будемо голосувати. Сьогодні буде обраний секретар, але про що хочу сказати. Я рахую, що секретар повинен бути досвідчений, мати відповідну освіту, готовий взяти на себе всю ношу та відповідальність керівництва сьогодні в важкий час в цих умовах. Але враховуючи ту ситуацію, яка є в державі, я думаю, що це повинен бути обов'язково представник опозиційної партії, а не який виходив з лав однієї партії, а можливо надалі буде мати нагоду вступити в іншу. Тому я думаю, було би зараз досить достойно, якщо б це був представник фракції «За Батьківщину». Я думаю, що людина, яка має освіту за Батьківщину, людина, яка досвідчена, готова взяти на себе сьогодні відповідальність, я думаю, що це Стецевич Олег Іванович. І думаю, ця кандидатура достойна, і на сьогодні громада набагато більше підтримує кандидата-опозиціонера, який буде нести всю відповідальність за цю ношу. Дякую за увагу, прошу мою пропозицію поставити на голосування. Шановні депутати, шановний Василь Сидорович, я дякую вам за довіру, але я зберу самовідвід. Дякую. Поясніть мені тоді, будь ласка. По стану здоров'я. Олег Іванович, трошки це виглядає, як це можна робити. Ви ставите на голосування. Можна? Шановні депутати, ви не можете поставити мою кандидатуру. Я не можу поставити свою кандидатуру на голосування в зв'язку з тим, що я не згідний бути секретарям Чернівецької міської ради. Підстави я вам сказав, дякую. Депутат Козлова. Я дуже хорошо розумію беспокойство некоторых наших депутатов. Я хочу успокоить в первую очередь, что это у вас были смотрящие, это я обращаюсь к тушкам, был продан смотрящий. У нас смотрящих не будет. У нас это в зале на сегодняшний день. Вы должны обратить внимание, что идет переформатирование. Что касается кандидатуры от оппозиционной фракции партии, так вот для того, чтобы не было в том числе и разговоров, что мы сняли кого-то только для того, чтобы поделить должности, что мы делим должности, посады и так далее, и так далее. Мы посмотрели, пришли к выводу, мы это обсуждали все вместе, что действительно надо выбрать человека, профессионального человека, который руководил, был на руководящей должности и который с этим справлялся. Поэтому у нас, хочу обратить внимание, мы не будем делать того, чего делали вы. Мы не будем делить должности. Мы не будем заниматься отниманием бизнеса. Мы не будем давить на бизнеса. Вы знаете, как вы хорошо это делали. И вы знаете, насколько страдали мы. Мы за это в том числе и голосовали. Поэтому спите спокойно. И, пожалуйста, я обращаюсь к вам. Проголосуйте за ту кандидатуру, обсудите, посмотрите все плюсы и минусы. На сегодняшний день
Ни должности директоров, ни замов, никто не обсуждает, не обсуждается. Обсуждается только вопрос секретаря. Господин Максимов, я думаю, вас удовлетворил мой ответ. Дякую. Кирилюк Микола Васильевич. Я знаю Ярослава Денисовича. Ще як він був членом партії регіонів, мені приходилося по роботі з ним часто зустрічатися, як порядну і чесну людину. Не дивлячись на те, що він був в іншій партії. І я закликаю вас підтримати цю кандидатуру на секретаря міської ради Кушнірика Ярослава Денисовича. Шановні депутати, я просив би зараз не обговорювати кандидатури, просив би вносити пропозиції по кандидатурах, тому що ми затягуємо час. Крім кандидатури Кушнірика Ярослава Денисовича, чи є ще пропозиції щодо кандидатури на посаду? Немає. Ставлю на голосування. З мотивів голосування Валерій Миколаївич. Шановні чернівчани, дорогі депутати, шановні головуючі, я хочу сказати просту річ. Ми, фракція «Наша Україна», фракція і партія «Наша Україна» не буде приймати участь в голосуванні або участь в голосуванні по кандидатурі пана Кушнірика. Перше, що я хотів сказати, декілька місяців назад було уже щось подібне, коли дві фракції партії регіонів і фронту змін питалися це зробити. Шановна громада, яка ви стоїте на вулиці, ми сьогодні всі говоримо, що партія регіонів політі в крові. Ви бачите це, ви це знаєте, ви це всі говорите. Тому наша пропозиція, висловлена Максимюком Василем Сидоровичем, була слідуюча, і я надіюсь, вона справедлива. Но людина відмовилася. Того ми з партії регіонів голосувати за цю кандидатуру не будемо. Я би хотів, щоб списки всіх сьогодні виходчих з партії регіонів і всі... Дайте сказати. Дайте зараз мені сказати. Можна сказати? Я прошу уваги. Шановні, дайте можливість виступити депутату. Люди! Шановні уваги, прошу. Шановні запрошені. Дайте сказати. Шановні запрошені. Дайте сказати. Шановні запрошені. Шановні запрошені. Я у 2004 році. Я прошу вибачення, Володимир. Шановні запрошені. Шановні запрошені. У 2004 році був на революції. Всі це прекрасно знають. Я не стояв від початку до закінчення. Наша Україна нікуди не виходила і не входила. Сьогоднішній день люди вийшли на вулицю. І партія регіонів зрадилася, яка привела до президентства Віктора Януковича, сьогодні йде до влади. От що ви хочете сказати? І це правда. Я дякую вам. Шановні депутати, шановні запрошені. Шановні запрошені, шановні депутати, я вимушений буду... Шановні депутати, шановні запрошені, я вимушений буду закрити сесію, якщо сесію неможливо буде проводити. Є процедура, є регламент. Депутат має право висловити думку з будь-якого питання. Будь ласка, будьте до всього витримані. Слово надається депутату Калмиковій. Дякую.
Шановне товариство, я хочу з мотивів голосування нагадати два моменти. Перший, дотепер, якщо ми так довго тягнули питання вирішення, то це якраз завдяки тушкам, які завжди були разом з Міхалішиним. Я хочу нагадати це перше. Друге, в тому числі і наша Україна, на жаль, не завжди, але здебільшого. Це перше. Друге, Ярослав Денисович вийшов з партії регіонів, якщо я не помиляюся, найпершим. Задовго до Майдану останнього і задовго до кровопролиття. І третє, він дійсно хороший фахівець високого рівня і достатньо порядна людина. Тому я прошу підтримати його кандидатуру. Дякую. Анатолій Анатолійович. Депутат Часан, ви піднімали руку, будь ласка. Я перепрошую, якщо ви не маєте поваги до себе, то майте до чернівчан. Я перепрошую. Дайте можливість висловитись депутату. Прошу уваги. Ми всі розуміємо, що сьогодні відбулися події, які вони, і які, законні чи незаконні, це вже хай вирішує чи суд, чи ще хтось. Сьогодні депутатський корпус вирішив 34 голосами, що сьогодні буде обиратися секретар Чернівецької міської ради. Новий. Місто не може залишитися без секретаря. Тому повинно, я рахую, Олег Іванович, ви дуже вагомий фахівець і розбираєтеся в праві. Якщо ці рішення є законними, значить ми їх будемо приймати. Тут з трибуни молодий чоловік, я не знаю, ви чи не ви всі однакові в масках, сказав, що ми повинні там вибачитися перед молоддю, проти якої ми написали заяву в прокуратуру. Хочу запевнити всіх мешканців, вас, колеги, які тут сидять, і решта, хто дивиться нас по телевізору, що жоден депутат проти жодного студента не писав жодного пасквіля і нічого взагалі. Якщо щось було прийнято якось незрозуміло і люди не зрозуміли текст цього письма, я зараз його не буду тут озвучувати. Якщо я відповідально кажу, якщо хтось з молоді має на мене персонально чи на моїх колег якусь образу, я вибачаюся за те, що ми щось написали. Дякую. На вулиці я скажу, не переживайте. Так, давай я те саме. Я не боюся. Я вже можу йти. Прошу уваги. Прошу вас, шановні депутати. Знаходяться перед на площі 500 чоловік, а молоді в місті десь приблизно біля 20 тисяч. Я вибачаюся. Перед 200... Скільки? Анатолій Анатолійович, ви... Я вибачаюся перед всією молоддю, що дивиться зараз мене по телевізору. Дякую. Шановні депутати. Ви розумієте, що ви вмішуєтесь в роботу ради? Шановна громада, шановні депутати, я вам ще раз нагадую, що тут під стінами знаходиться декілька тисяч осіб. Це так повідомлення для роздумів. Значить, і наступне. Не Чесанову і не Чинушу розповідати, хто тушки, хто регіонали, хто не регіонали. Голосуйте, будь ласка, по совісті. Депутати, для тих, хто буде виступати, є порядок денний, розглядається питання, просив би говорити по суті, не робити заяви. Якщо буде необхідно, ми включимо в кінці питання різне, і всі, хто захоче висловитись. Депутатка Спрук. Шановні колеги, шановна громада, шановні присутні, я, по-перше, щодо кандидатури Кушнірок і інсинуації, які тут пробують деякі голови фракцій, так званих, сказати. Гарантую вам, що крові громадян України на руках Кушнірика немає. Як тільки відбулось перше побиття, він вийшов з партії регіонів. Задовго до того, як я вже говорив. Друге,
Шановні присутні, в тому числі представники громади, які переривають депутатів, зрозумійте одну просту річ. Люди з найближчого оточення Михайлішина намагаються зараз зірвати сесію. Не треба давати їм таку можливість. Ми спокійно працюємо. В залі є депутати, які хочуть обрати секретаря для того, щоб місто завтра нормально функціонувало. І ми давайте це тихенько зробимо. А потім Анатолій Анатолійович вийде до людей на вулицю і все їм розкаже. Можете йти, ви все рівно не голосуєте. Олег Іванович, ще прошу, продовжуйте. Чи є бажаючі виступити ще? Немає. Ставлю на питання. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб підтримати кандидатуру Кушнірика Ярослава Денисовича та включити його... Прошу уваги. Хто з мотивів голосування? Наталія Володимирівна. Прошу уваги. Шановні депутати, шановні запрошені, для того, щоб продовжити роботу сесії, дуже важко вести, ми всі вже втомились, але є порядок денний, він затверджений, давайте ми будемо його розглядати. Ставлю на голосування пропозицію наступного змісту. Хто за те, щоб включити кандидатуру Кушнірика Ярослава Денисовича, бюлетень для таємного голосування на посаду секретаря Чернівецької міської ради. Прошу голосувати. За 37. Голосів складає більшість від половини депутатів загального складу. Таким чином, кандидатура Кушнірика Ярослава Денисовича підтримана більше половиною депутатів загального складу і висунута такою кількістю депутатів. Для того, щоб провести таємне голосування по обранню секретаря міської ради, прошу лічильну комісію. Оголошується перерва на 15 хвилин, а лічильну комісію пройду. Хвилиночку, депутат Кривич. Хвилиночку, прошу уваги. Депутат Кривич Мар'яна Олександрівна хоче слова. Прошу. Шановний головуючий, шановні колеги депутати, у зв'язку з тим, що зараз вже надзвичайно пізня година, а власне кажучи, я думаю, що нікому з голосуючих і обираючих кандидатуру секретаря, власне, нема чого приховувати, я пропоную внести відповідні зміни до регламенту. Сподіваюся, Олег Іванович допоможе мені там сформулювати їх правильно, оскільки у мене немає примірника регламента переді мною. Стосовно того, щоб обирати кандидатуру секретаря міської ради відкритим голосуванням. Шановні депутати, шановна Мар'яна Олександрівна, юридичне управління надало, і я погоджуюся з таким висновком, ми не можемо порушити норму закону. Так, регламент ми можемо змінити, а норму закону ми змінити не можемо. Відповідно до частини 3 статті 59 закону про місцеве самоврядування, таємне голосування обов'язково проводиться у випадках, передбачених пунктами 4 і так далі статті 26. Пункт 4 статті 26 говорить про те, що обрання та звільнення з посади секретаря голосування проводиться таємним голосуванням виключно. Це є норма закону, того ми не можемо є. Оголошуючи перерву на 15 хвилин, лічильну комісію прошу зайти в 214 кабінет.